Коштою у Києві міліція затримала чоловіка, який отримував у поштовому відділенні цілий арсенал боєприпасів. Уродженець Чернігівщини прийшов за посилкою, в якій було 40 різних гранат, 6 ручних протитанкових гранатометів та 5 тисяч набоїв різного калібру. На гарячому чоловіка і спіймали. В його орендованій квартирі правоохоронці також виявили зброю. Злочинцю 25 років, раніше не судимий, каже, що в посилці не знав. Друг, з яким входили до організації «Оплот», який нині на Сході, попросив прийняти передачу. Пообіцяв забрати до Дня Незалежності. У правдивості слів чоловіка розбирається міліція. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Нагадаю, «Оплот» – харківська спортивна організація, відома підтримкою сепаратизму та постачанням тітушок на різні конфлікти. До головного управління поступила певна оперативна інформація про те, що зараз вже встановлені особи направляють із східної частини України зброю і набої. Міліція ефективно спрацювала. Нами затриманий один із учасників організації «Оплот». Ми зараз з ним працюємо, виясняємо, звідки зброя, куди вона направлялась і для чого використовувалася.